Я залізу та зірву. То скільки бананів нам потрібно? Рахуймо. Один для пташеняти, один для тебе і один для мене. Один, два, три. Три банани. Скільки нам потрібно бананів? Добре, три банани. Цього досить? А отак? А тепер досить? Так. Один, два, три банани. Три банани. Пі-пі-пі. Класно, чобіток. Спасибі за допомогу. Теж це чули? Чобіток, нам треба стерегтися лиса шахрая. Так, бо цей хитрун постійно хоче щось поцупити. Але ми йому свої банани не віддамо. Ні за що. Якщо побачиш лиса, кричи шахрай. Ти бачиш шахрая? Пі-пі. Де? У кущах? Пі-пі-пі! Допоможи його спинити! Треба казати, шахраю не кради! Кажімо разом! Шахраю не кради! Шахраю не кради! Шахраю не кради! О, ні! Ледь прогнали! Дякую за допомогу! Він мало не вкрав банани!